Україні! Герої Орла! Слава Україні! Я сказав, щоб зняли хрести, якщо на них є. Тому що хто носить хрест, той живе любов'ю. А вони не живуть любов'ю. Тому хай йдуть з Богом додому, якщо вони з Богом взагалі можуть ходити. Аплодисменти! Хорошо! Бославутичне українське місто! З українським прапором! З українською конституцією! І з нашим кодексом етики. Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Буде усе! Путін! Лаванова! Подякуйте нам! Подякуйте хлопцям! А потім наступило 1 червня і почалось літо. Воєнне літо 2022 року. Яким воно буде для славутичан? Дізнаємось 31 серпня.